Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка в цю програму. У студію прямого ефіру ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам чути, нам звичайно цікаво. Наш гість сьогодні Тарас Березовець. Тарасе, я тебе вітаю. Вітаю. Про вас кажуть, як насправді про дуже визначного політолога сучасності. І саме тому ми хотіли би почути вашу окрему думку стосовно того, якою буде Україна, якщо ми так визначилися з нашою зовнішньою політикою, з курсом на Європу, про що заявив остаточно Віктор Федорович. Що це означає для України і українців? І зрештою, чи можна спрогнозувати, що угода таки буде підписана? Я думаю, що більшість українських громадян цілком розділяють позицію української влади і української опозиції в тому, що Україна повертається до Європи. Ми не можемо говорити, що Україна йде, тому що наша держава завжди була членом Європи. І це лише, скажімо так, історична перипетія, яка змушує Україну долати достатньо довгі і тривалі перешкоди, які вже подолали наші найближчі західні сусіди – Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина і таке інше. Тому я не бачу, насправді, на сьогоднішній день жодних серйозних перешкод, які могли би зашкодити в той чи інший спосіб президенту Януковичу поставити 26 листопада цього року у вільності підпис під угодою про асоціацію і створення розширеної зони вільної торгівлі. Ну, це рішення, воно не просте, напевно, і для самого Януковича, тому що ми бачимо, що певний розкол стався в самій партії. Кілька його соратників заявляють про те, що нам варто було б погоджуватися на союз з Росією. Які наслідки цієї так званої непублічної війни можуть бути? Ну, я, якщо проводити паралелі Україна-Європейська, Союз, скажімо так, бажання певних людей з влади бачити Україну членом Митного Союзу. Уявімо собі, Юля, іншу ситуацію. Президент Путін підписує угоду про створення Союзу з Китаєм. Чи всі члени правлячої єдиної Росії будуть підтримувати в цьому Володимира Путіна? Чи, можливо, знайдуться якісь, які скажуть, що ні? Ну, як ми можемо? Ми ж європейська держава. Чому ми маємо з Азією там підписувати? Ну, в Росії мені важко уявити, що хтось не погодиться з Путіним. Ну, може бути, так. Демократія? Чи є демократія в середині партії регіонів? Як людина, яка тривалий час з партією регіонів працювала в якості консультанта, я можу підтвердити, що вона так і є. І люди можуть вільно висловлювати публічно свою незгоду з курсом президента. Інша річ, що Янукович – це достатньо досвідчений переговорник, який, я можу сказати, без іронії завжди знаходить правильні слова. Як казав колись відомий представник гангстерського світу, який був у Сполучених Штатах, Аль Капоне, він казав, що добре слово і пістолет, так, завжди працює. Тобто з тією різницею, що Януковича завжди є добре слово для фракції партії регіонів, і пістолет тут не потрібен для того, щоб переконати. Ну, насправді дивина, тому що ніхто не очікував такої рішучості від Януковича, та у визначенні такого вектору зовнішньої політиці. Завжди вважався Янукович людиною, яку, ну, радше було би та сказати, що він товаришує з Путіним. І що це означає тепер? Що Росія зробила або помилилася, роблячи ставку на майбутнього президента України? Психологія президента Януковича є достатньо складною. Для цього слід повертатися в дитинство і юні роки цієї людини, щоб зрозуміти, що прямий тиск завжди в випадку з Януковичем має протилежний ефект. На жаль, Кремль і Путін цієї особливості не врахували. Раніше ми бачили, коли намагання Європейського Союзу будь-що домогтися звільнення лідера української опозиції Юлії Тимошенко швидкими, скажімо так, швидкий спосіб, на жаль, не призвело до жодного результату. Путін вчинив аналогічну помилку, яку свого часу здійснили європейці. Він почав безпосередній прямий тиск на нього, погрожуючи, скажімо так, достатньо нецивілізованими методами, шляхом там торговельної війни і прямих образ на адресу Януковича. Янукович – це людина, яка може переступити через будь-що, але персональна образа, яку йому завдав російський президент, для нього стала тією червоною лінією, тобто переступивши через яку, він уже тепер для себе психологічно не може повернутися до будь-якої форми союзу з Кремлем. Оце і є та причина, по суті. Ну, крім зрозумілих прагматичних причин, бажання Януковича і бізнесменів навколо нього долучитися до найбільшого поряд з Україною торговельного ринку. Тому що все-таки можливості ЄС порівняно з Митним Союзом, ми знаємо, що аналогічні показники
перевищують в десятки разів. 2000, це означає, що в 2015-му про Януковича, як про кандидата на пост президента, будуть говорити як про неабиякого євроінтегратора, так, і навіть ліберала, я би сказав. Це ще одна причина проводити паралелі з кампанією Леоніда Кучми 99-го року. Ми пам'ятаємо, що в 94-му він обирався як кандидат півдня і сходу, людина, яка перемагала Кравчука на гаслах реінтеграції в, скажімо так, радянський простір. І йому довелося повністю поміняти, і він обирався вже за рахунок Західної Центральної України. Щось подібне, я не кажу, що це буде повний ремейк, але щось подібне сьогодні ми спостерігаємо в кампанії Януковича. До речі, цю кампанію президентську він почав першим, коли виступив з відомим інтерв'ю, яке він дав українським телевізійним каналам нещодавно. А пізніше, до речі, я це прогнозував ще 3 місяці тому, я сказав, що ви ще згадаєте, але скоро консультанти Януковича покажуть його в незвичному, скажімо так, неприродньому дещо для нього тлі. Да? Те, що він з'явиться як людина достатньо фізично розвинена, покажуть там його фізичну форму. І от ми побачили минулого тижня, він вийшов на корт, да, і фізична форма у нього справді непогана. Так. Ну, що, який тут ще може бути фактор, який може працювати на користь Януковича? Його джентльменська поведінка, його джентльменське слово на адресу Юлії Володимирівни Тимошенко. Спікер заявляє про те, що можливо Тимошенко поїде лікуватися в Німеччину. Що, як тут буде поводитися Янукович, ми можемо спрогнозувати на тлі того, що ми говоримо, що все ж таки Янукович тепер взяв курс на Європу і відтепер він мав би узгодити всі вимоги Євросоюзу. На жаль, доля Юлії Тимошенко знаходиться в руках однієї єдиної людини, і ця людина – президент країни. Тут жодні логічні чи прагматичні причини не працюють. Справді, слова спікера Володимира Рибака, а це людина дуже близька, це особистий друг президента, і він ніколи просто так ніколи не говорить. Тобто, я знаю Рибака, він достатньо, скажімо так, от у нього кожне слово – це як цвях. От якщо він говорить, він як Донецький, він відповідає за свої слова. Так. Тому це, очевидно, є чітким сигналом для Європейського Союзу в тому, що доля Юлії Володимирівни все-таки буде вирішена позитивно. Справді, це остання серйозна перешкода, знявши яку, Янукович може бути абсолютно впевненим, що так само, як і він, європейці радо поставлять свої підписи під угодою про асоціацію. Але відтак, чи може він бути впевнений в тому, що він переможе в 2015 році? Він, а не Тимошенко. Янукович – це дуже драйвовий політик. Це людина, колишній гонщик. І йому потрібне постійне почуття небезпеки, адреналін. Лідери опозиції, яких от ми сьогодні там спостерігаємо, от з точки зору Януковича, вони йому такого відчуття драйва не дають. І він, ми бачимо, засумував все-таки за відсутності Тимошенка. Тому її вихід потрібен йому самому. Людині, якому потрібен от вприск адреналіна, да, який йому додасть, скажімо так, нового і відчуття боротьби і небезпеки. І так, слід розуміти, що як людина, яка схильна до ризику, він в тому числі він кайфує від того, що от коли йому кидають виклик. Він дивиться на сьогоднішню опозицію, і йому не лячно. А от з Тимошенка буде інша ситуація. Ну, а питання гендерності і джентльменства, я не знаю, тут буде дуже важко. Ну, ми будемо говорити, що джентльменські правила – це не те, що сповідає український істеблішмент. І ніхто з лицарів, да, з людей, які був би, скажімо так, достойником, він, на жаль, високих посад в українській ієрархії ніколи не займав. Тут або потрібно міняти всіх, знаєте, як в радянському анекдоті про сантехніки, і сказав, до вас тут ця система прогнила. От. Або ж, ну, я не знаю, можливо, все-таки асоціація з Європейським Союзом зробить якісь там, скажімо, зміну політичної культури, як відбулось в інших сусідніх країнах. А ми можемо припустити, що Тимошенко, коли опиниться в Німеччині, зробить тайм-аут і не поспішатиме повертатися в Україну? Я думаю, що Тимошенко, як дуже досвідчений гравець, може тримати паузу. Те, що, до речі, не вдалося Юрію Луценку, от у нього був певний момент очікування, і йому краще, очевидно, було витримати паузу, а потім вийти з чимось новим, цікавішим. Та ідея, з якою він вийшов, вона, очевидно, розчарувала прихильників опозиції. Тимошенка
абсолютно, це як казав Черчилль про Росію, що Росія – це загадка, яка вгорнута в таємницю. Да? І передбачити, він сказав, що я не можу передбачити кроки Росії. От так само можна говорити, що Тимошенко, її реально неможливо передбачити. Якщо вона вийде на волю, в будь-якому випадку, вона, скажімо, вже має на сьогоднішній день чіткий план, я переконаний, як людина з достатньо, скажімо, сухим, холодним аналітичним мозком, і вона точно знає, що вона буде робити в цій ситуації. Ну, добре, у разі, мені важко говорити про це, але якщо 26 листопада нічого не станеться, і цієї угоди довгоочікуваної про асоціацію не буде підписано, який розвиток подій ми можемо очікувати? Такі можливості, які надаються сьогодні Україні, очевидно, є справді без перебільшення історичними. Згаявши шанс сьогодні, Україна і президент Янукович відсувають перспективу розвитку стосунків з Європейським Союзом, можливо, в гіршому випадку, на десятки років. Чому? Європейський Союз сьогодні заточений на вирішення внутрішніх проблем. Небажаючих приймати Україну в самому ЄС не бракує. Дуже багато. Але так сталося, знаєте, там, чи зорі там збіглися, чи щось інше. Але найбільша країна, яка має право голосу, Німеччина, яка завжди була євроскептиком, сьогодні змінила... От так сталося, що от сьогодні є збіг. Сьогодні Ангела Меркель переобирається. Зараз відбуваються наступні вибори до парламенту. Вони мають прекрасні шанси зберегти свою коаліцію ХДС, ХСС. І сьогодні Ангела Меркель підтримує цю європейську інтеграцію. Це означає, що якщо це згаяти шанс сьогодні, завтра вона скористається сама цим і скаже, що от ми надавали, вони не захотіли. Ми завжди були євроскептиками. Тому наслідки будуть без перебільшення катастрофічні. Для Меркель неабияким розчаруванням стала Греція, ми знаємо, вона неодноразово казала про це. Так, чи не буде але, щось схожим з Україною? Я думаю, що все-таки, дивіться, асоціація, це певне, знаєте, коли вас ще до будинку не пустили, вам відкрили передпокій, вас запустили, там, кажуть, отут знімайте там взуття, повісьте свій плащик і почекайте, зараз до вас вийдуть. Оця пауза в передпокої, вона може затягтися, в кращому випадку до повноцінного членства, це років 5. В гіршому випадку ця пауза може тривати 15-20 років. Але сьогодні світ настільки швидкий, що я більш ніж переконаний, що от якщо тільки Україна зайде от сюди, то ця пауза буде дуже нетривала. Але наскільки швидкий наш естеблішмент і як швидко ми будемо реагувати? Які кроки варто було би зробити у разі підписання для того, щоб пришвидшити наближення до Євросоюзу? Ну, очевидно, що є величезний обсяг роботи для парламенту, тому що це є пакет Єврозаконів, які сьогодні хвилин, це лише мала частина. От наступна величезна порція, вона буде постійно прийматись. Міняється європейське законодавство, відповідно, Європейський Союз змінює дещо стосунки з своїми членами асоційованими. Це буде з Україною. Тобто це буде постійна така інтерактивна робота, і це дасть можливість парламенту справді підняти на сьогоднішній день втрачене реноме. Тому що те, що казали, він перетворився на штампувальну адміністрацію президента. Це, звичайно, не роль парламента великої європейської країни. Крім того, дуже швидка реформа болісно очікує правоохоронні органи, судові. Тому що миритися, скажімо, одна річ, коли це сусід просто Європейського Союзу, так, це частина плану Східного протесту, це одна. А з асоційованим членом, вибачте, Європейський Союз вже не буде мовчати і казати, чому у вас судді їздять на мерседесах при зарплаті там 2000 гривень. І будуть застосовуватись більш жорсткі методи. І це змусить український естеблішмент мінятися, в тому числі кадрово. Частина людей буде змушена неодмінно піти в цій ситуації. Вони просто не будуть відповідати, скажімо, стандартам. Ну, ми не згадали сьогодні про інших претендентів, якщо говорити про 2015, і інших претендентів на президентську посаду. З політологічної точки зору, помилка, якої припустився Кличко під час інтерв'ю, і коли сказав, що хоче балотуватися на пост президента, за два дні він виправився і сказав, що це була помилка перекладача. Ну, ми розуміємо, що ми можемо припустити, що це свіже повітря, як в 17-й миттєвості весни, зіграло злу шутку та з Кличко. Проте я не думаю, що він помилився. Що то була за заява? Що вона означає? І чи можна казати про те, що він зробив надто передчасно і таким чином закрив собі дорогу до президентського крісла? Віталій, слід розуміти, це визначний спортсмен сучасності, але як політик він реально робить перші кроки. І ці кроки були не завжди вдалими. Дві програні мерські кампанії в Києві, достатньо, скажімо, неефективна остання парламентська кампанія. Я говорю неефективна, тому що ми бачили заміри за тиждень до виборів, якраз жовтня. А чому? І вони втратили десь до 10% голосів. Тому що мобілізація, на жаль, Віталій Кличко і менеджери виборчої кампанії завжди
провалюють мобілізаційний, самий фінальний, останній момент кампанії. Це проблема, скажімо, неефективного керівництва кампанії. У кого є мобілізаційні ресурси і хто навпаки робить фінішний спорт, отакий найдалі. Це партія регіонів і це Батьківщина. Це дві політичні сили, які завжди мобілізують, знаходять от потрібний меседж для мобілізації свого виборця. Батьківщина також програла мерські вибори. Вона програла, але будемо говорити, що це все-таки Батьківщина формувала, вона по суті з союзниками виграла парламентську кампанію 2007 року. І 2012 рік був теж достатньо вдалим, якщо говорити про спільний результат опозиції. Але інші кандидати, звісно, що знаходяться в менш виразній ситуації, порівняно з Януковичем і з Тимошенко. Кличко дуже перспективний кандидат, але, знаєте, як, от скажімо, якщо він попаде до рук майстра, да, от з нього можуть зліпити, справді, серйозного. Оці помилки, оці фальстарт, спочатку заявив, що буду, ми ж розуміємо, що він це говорить, потім він все відмовляється. Це хвороби, скажімо так, дитячі, абсолютно. Досвідчений політик ніколи б цього не зробив. Він би там знайшов формулу, да, сказав, да, я сказав, да, я до цього готовий. От, тому, якщо Віталію пощастить, скажімо так, працювати, да, з ефективною командою, одна людина, навіть найефективніша, вона не зробить. Та команда, яка оточує сьогодні, очевидно, Віталія, вона потребує серйозного посилення. Я кажу взагалі про політиків, політичний компонент. Арсеній Яценюк – достатньо перспективний політик. Попри те, що він так само невдало провів, скажімо так, як і більшість кандидатів, останні президентські перегони, але його головний ресурс – це все-таки підтримка Юлії Тимошенко. Якщо їй не буде дозволено брати участь в кампанії, у Арсенія Петровича є дуже непогані шанси позмагатися для того, щоб вийти в другий тур. Все-таки інтелектуально, будемо говорити, це кандидат, який сьогодні перевищує решту там і Януковича, і Кличка, і Тягнибока. Тобто... І все ж таки, коли ви кажете, що долю Тимошенко може вирішити лише одна людина, і ця людина Віктор Федорович Янукович, я пригадую цю прес-конференцію Путіна, коли сказали йому журналісти, що долю Ходорковського може вирішити лише єдина людина, і це ви, Володимир Володимирович, на що Путін в притаманній йому манері сказав, ви хочете, щоб я відновив телефонне право? Питанням на питання відповів він журналісту. Скидається, що таке саме може переживати тут і в Україні і сам Янукович, коли будуть підпирати його цими питаннями. Якщо все ж таки угоду буде підписано незалежно від того, відправлять Тимошенко на лікування чи ні. І можливо так підписання угоди без її відправлення. Я думаю, що все-таки, будемо говорити реальними, телефонне право в цій країні існує. Чи це демократично? Ні. Але я за те, щоб використати цей антидемократичний прийом, якщо ми можемо позитивно вирішити долю Юлії Тимошенко. Тобто, чи, да, якщо він може, він має підняти слухавку і вирішити це питання за одну секунду. Але, звісно, що доля Юлії Тимошенко має прямий і безпосередній вплив на долю Української асоціації. Якщо ми будемо говорити відверто, 100% гарантії того, що все буде підписано в Вільнюсі, немає. Якщо тільки вирішується питання про її доправлення на лікування за кордон, ну це майже, скажімо, це 99,9% шансів того, що все буде гаразд. І з точки зору прагматика Януковича, чи варто йому, скажімо, зняти всі можливі перешкоди, очевидно, він це розуміє. Сьогодні він має певні сумніви, і ми розуміємо, чому він сумнівається в тому, чи випускати Тимошенка. Але якщо він зніме для себе цей бар'єр і зрозуміє, що його, скажімо так, і президентський рейтинг так само може виграти, як людина, яка виявила великодушність до свого опонента, тобто він цей крок зробить. Ну, тому що лише переможець може зробити такий сильний мужчина. Абсолютно. Мужчин. Це, до речі, дуже політехнологічний хід, Юля. Ну, це я вас навчилась. Ну, добре, виходить, що від цієї угоди, ну, радше більше плюсів для самого Януковича. Але як бути зі стосунками з Росією? Тому що той, хто буде наступним президентом, він розуміє, що йому варто буде, ну, як, скажімо, наступному президенту Грузії вирішувати це питання, що робити тут. Це буде непроста ситуація. Відмовитися зовсім від будь-яких стосунків Україна не зможе, тому що насправді це неабиякий ринок для нашої економіки. Насправді російська економіка тільки виграє від того, якщо Україна стане членом асоційного Європейського Союзу. Чому? Тому що Росія зможе винести велику кількість своїх підприємств сьогодні на території України, да, виробляючи свою продукцію, і тепер уже безперешкодне, безмитного оформлення, да, вони всі будуть йти транзитом
просто до Європейського Союзу. Тобто Росія може спокійно, да, от як робить Сполучені Штати, розміщає своє виробництво в Китаї, там, в Індії. Тобто Росія, їй абсолютно вигідно мати тут величезний ринок. Те саме стосується і України. Розірвати будь-які стосунки з таким величезним партнером, як Російська Федерація, сьогодні не можуть дозволити ні Італія, ні Німеччина, ні Сполучені Штати, ні Японія. Тому це абсолютна маячня, знаєте, і міфи, що які поширюють насамперед опоненти європейської інтеграції, комуністи і Медведчук, що там от всі стосунки з Росією будуть розірвані. Це абсолютна маячня. Слід розуміти, що це співробітництво є взаємовигідним, і воно не те, що не програє, воно навпаки виграє від того, що Україна підпише асоціацію. Це була окрема думка Тараса Березовця, найвідомішого, я би сказав, найефективнішого українського політтехнолога. А чи справдяться його політичні прогнози, ми дізнаємося найближчим часом. Дивіться нас завтра о цій же порі на каналі TVI. Дякуємо за довіру до нашого каналу. На все добре. Дякую. Ну, ви були на заслужити комплімент. Ну, це правда. Це щиро правда.